Жінки можуть усе на світі. Так, можуть. Проте не мусять. Але у мене так багато талантів. Хто ти така? Я приманка жеребчику. Так, рада! Гуманітарну допомогу! Чудесно, ангели. У вас нова клієнтка. І хто вона? Заснути не можу. Я головна програмістка продукту, здатного зробити революцію в енергетиці. Та є ймовірність, що він стане зброєю. Елено, нам пора. Бігом! Ти що, не офіціалка? Ні, я Джейн. А ти хто така? Я Бослі. Вітаємо в агентстві Теонсенда. Ми тут, бо традиційні правоохоронці вже не встигають. I don't like that, boy. То ви, типу, як жінки-шпигунки? Джейн служили у Мі-6. О, господи, що ти зробила зі Свеном? Стисла йому сонну артерію з подальшим кисневим голодуванням. Але ж це так боляче. Не хвилюйся, він скоро одягнеться. Але це не точно. Сабіна працює з людьми. Я теж дещо вмію. Повернімо зброю, доки поганці від неї не зафанатіли. Відведіть її до шафи. Сьогодні шопінг. Знадобляться перуки, іграшки, енергійно, одяг. А, досі у першій шафі? Є ще одна шафа. О, божечку. О, смоктульки. Годі все мацати. Деякі речі вибухають. Я так люблю фосфор. Це мій улюблений хімічник. Ти що, фліртуєш? З гарненьким ботаном? Звісно ж, ні. Що ти відчула? Бо було схоже, що ти кайфувала. Була класна. Почали! Доброго ранку, ангели! Доброго часу!